ОБСЄ планує відкрити на окупованій Донеччині нові патрульні бази. Про це повідомив перший заступник голови місії в Україні Олександр Хуг. Він зазначив, що за планом бази розташують у двох районах поблизу лінії зіткнення, наприклад, біля Докучаєвська, а ще біля неконтрольованих ділянок кордону з Росією, неподалік Новоазовська та Амвросіївки. Це дозволить місії висвітлювати повну картину того, що відбувається на окупованій території. І зараз ОБСЄ узгоджує це питання з ватажками бойовиків, ті ще не надали спостерігачам повного доступу, зазначив Хуг.